І зараз з нами на зв'язку підполковник Володимир Фітьо, начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ ЗСУ. Пане Володимире, я рада вас вітати в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго дня! Пропоную почати з перегрупування під Креміною російських військ, про яке ви днями повідомляли. От що воно собою представляє, чи воно триває, і якщо росіяни підтягують резервні сили, то що це за підрозділи, про які їхні тактичні плани це може свідчити? Так, в дійсності зараз на Лиманському напрямку активних бойових дій не відбувається. Противник там здійснює перегрупування. Про це в своєму телеграм-каналі був повідомив командувач оперативно-стратегічного групування військ Хортиця генерал-полковник Олександр Сирський. Бачимо, що ситуація, що противник там продовжує підготовку до ведення наступальних дій, від своїх намірів не відмовився, просто на деякий час їх припинив. Іде підготовка, бачимо, що ті підрозділи, які понесли втрати, вони міняються на інші підрозділи, більш боєготові. І ми наразі спостерігаємо на цьому напрямку. На Куп'янському ж напрямку вчора було викликано такий ажіотаж новинний, тому що британські колеги повідомили про те, що там готується наступ на Харківщину. Ну, насправді ситуація там дещо інша. Противник на Куп'янському напрямку намагається штурмувати, веде активні бойові дії ще з початку жовтня. Про це ми неодноразово повідомляли, і це повідомляв і сам генерал-полковник Олександр Сирський. Якихось успіхів напрямку цьому в російських окупантів немає. Там відбуваються щоденні штурми. Це населений пункт Синківка. Він і проходить по всіх зведеннях, як наших, так і генерального штабу. Лише за минулу добу на даному напрямку було відбито 7 ворожих атак та там противник застосував 3 дрони камікадзе та здійснив 325 обстрілів. Це на Лиману-Куп'янському напрямку загалом. А нашим військовим вдалося ліквідувати вчора 69 рашистів та знищити 14 одиниць військової техніки. У порівнянні з попередніми днями активність, можна так сказати, в лапках дещо знизилася. Спостерігаємо за ворогом, і якихось успіхів на Куп'янському напрямку поблизу Синківки немає, тож харків'яни можуть бути спокійні, якихось скупчення військ ми не спостерігаємо, і відповідно на даному напрямку противник вже понад 3 місяці успіхів немає. Про те, що росіяни готуються до наступу і збирають свої сили саме на Куп'янському напрямку, писали нещодавно і військові аналітики Інституту вивчення війни. Знову ж таки, генерал Сирський говорить про те, що вони нарощують, я так розумію, свої потужності. Якщо так, то яка техніка, яку техніку вони підтягують, яке озброєння є основним для ведення обстрілів? Підрозділи вони там деякі просто посилюються, там, наприклад, штурмові загони. Раніше вони робили ставку саме на піхоті, на активних діях штурмових піхотних груп. А крайні періоди збільшили використання техніки. Ми могли це бачити, як на минулому тижні штурм відбувався зранку неподалік Синківки якраз, і там було знищено 2 танки, 3 БМП, 30 відразу 200-тих росіян було, 10 поранених. Тобто такі штурми, вони в крайній час відбувалися постійно, і техніку вони почали залучати активно. Відповідно, через понесені втрати зараз наразі вони перегруповуються, і ми за ними спостерігаємо. І загалом початок цих активних дій ще почався на початку жовтня. Ми бачили це, ми спостерігали, і відповідно були командуванням здійснені всі необхідні заходи для зміцнення інженерних споруд, укріплення, підтягування резервів для того, щоб ворог якихось успіхів на цьому напрямку не досяг. Так, в принципі, воно і відбувається. А наскільки, якщо ми вже говоримо про контрбатарейну бої, то наскільки ускладнена логістика підтягування сил саме в цей район з території РФ? Ми намагаємося противнику забезпечити такі умови, щоб йому не тільки погода заважала, а й заважало наші влучні удари як артилерією, так і FPV-дронами, дронами камікадзе та іншими засобами, щоб перебити логістику противника.
І бачимо, що контрбатарейна боротьба теж є вдалою, адже тільки противник в попередню добу несе втрати в своїх артилерійських системах та мінометах, відразу ми бачимо зменшення активності артилерії приблизно вдвічі. Ну, але зважаючи на те, що запаси у ворога в артилерії та в снарядах є великі, і в людській силі в тому числі, відповідно, ці запаси швидко поповнюються. Інший район бойових дій – це Бахмут. Яка ситуація там? Теж противник не полишає своїх спроб атакувальних. За минулу добу було відбито 3 ворожих атаки. Це Кліщіївка, Андріївка. Намагається противник наступати поблизу Богданівки. Напрямок зрозумілий – це Часів Яр, для того, щоб розвинути свій успіх та вийти на адміністративні кордони Донецької області. Ці плани ми знаємо. Успіхів наразі в них таких на цьому напрямку немає. 23 дрони камікадзе було випущено по нашим захисникам за минулу добу та здійснено 459 артилерійських обстрілів та мінометних з різних калібрів. Тим не менше вдалося зменшити популяцію росіян на українській землі в кількості 131 особу та було взято ще полонених. Будемо чекати їхніх цікавих розповідей, що ж в них там відбувається зараз, та знищено 33 одиниці військової техніки, серед яких 2 танки та 2 МТОБ. Це такі важливі втрати. Бачимо, що вся лінія ОСУ Хортиці і смуга відповідальності залишається активною. Ворог своїх намірів наступати від намірів не відмовився. А наші захисники знаходяться в активній обороні. Це дає змогу переходити до атакувальних дій. Це дає змогу вести і оборону, і покращувати своє тактичні становище. Ось і саме головне, ми розуміємо, що ми воюємо з сильним ворогом, безпринципним ворогом, але ми його не тільки не переоцінюємо, а й розуміємо, що які в нього є і слабі сторони. І на завершення, пане Володимире, хотіла розпитати вас, чи стикалися вже на фронті з боєприпасами, з так називаємо її північно-корейської партії боєприпасів, які були передані РФ? На даний момент таку інформацію вам наші колеги з головного управління розвідки можуть надати. В смузі відповідальності наразі такого не фіксувалося. І ще коротке питання. Які спеціальності потрібні нині, зважаючи на ситуацію на фронті, для військовослужбовців? Сьогодні для того, щоб захищати наші країни, потрібні усі спеціальності, тому що формуються нові бригади, формуються нові підрозділи, потрібно докомплектувати вже діючі підрозділи, які є на фронті. І кожен зараз свідомий громадянин, військовозобов'язаний в Україні, патріот своєї країни, може сам для себе обрати ту спеціальність, яку він хоче проходити військову службу. Для цього треба всього-навсього звернутися в цей підрозділ, цю бригаду, яка вас цікавить, взяти там відношення відповідно з певної посади, звернутися в свій територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, укласти контракт до оголошення демобілізації та приступити до захисту своєї країни, своєї держави, своєї родини. Дякую, пане Володимире, що знайшли час для нас. Це був підполковник Володимир Фітьо, речник, начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ ЗСУ.